Світлі гості на Світлому радіо. Світлі вітання зі студії «Світлої хвилі» усім телеглядачам і радіослухачам. Сьогодні у нас в гостях авторка та ведуча програми «Світлопідтримки» Світлана Іванченко. Світлана, здравствуйте. Вітаю усіх. Майже рік ця програма, я приблизно так прикинув, близько 40 програм вже вийшло в ефір. Так. Яка концепція, чому ви взялися за таку тему, що вас спонукало? Ну, по-перше, саме життя. Мабуть, і професію таку обрала, як дефектолог, корекційний педагог, тому що життя підказало такий шлях, адже у мене і чоловік має вади здоров'я певні, і дітки також. А також і моя сестра, вона погано чує, подруги, які погано бачать, племінники, які погано ходять, є у них дуже важкі вади ДЦП. От, тому постійно, де я перебуваю, або в родині, чи на роботі, то я стикаюся саме з такими людьми. І, навчаючись в інституті, мені хотілося оволодіти не лише знаннями, а ще уміннями того, як донести це все до батьків, до тих людей, яким потрібні мої знання і уміння. Що ви винесли для себе? Найцінніше, що вам і досі допомагає? Мені повезло, у мене були дуже гарні викладачі, які самі любили дітей і вміли працювати з такими дітками не лише в теорії, а і на практиці. І тому вони свої знання передавали нам, своїм студентам, слухачам. Ще можна сказати, корекційна педагогіка, дефектологія, як її ще називають, це доволі складна наука. Але вона поєднує в собі не лише педагогіку і не лише специфічні знання з психології, також вона поєднує і медичні знання, і такі галузі, як образотворче мистецтво, і музичне мистецтво. Тобто дуже багато всього є в комплексі у цієї науки. Тому що дітки, з якими ми працюємо, це доволі складні діти, які мають певні вади в своєму розвитку, як фізичні, так і розумові. Тому такій дитині треба допомогти формуватися, розвиватися, володівати чимось тим, що буде потрібно в житті. Тема поклику, вона взагалі скрізь присутня, про це всі говорили, і Григорій Сковорода, про сродне діло. Потрібно знайти те, до чого в тебе лежить душа. Ви сказали, що у вас так склалася доля, що багато навколо було людей, рідних і близьких, які мали певні вади. Тобто все це вас підштовхувало. Але попри те, що кожна людина має знайти себе, окрема тема – це педагог. Людина, якій ввіряють оці ніжні дитячі душі. Мені здається, от говорять, лікар від Бога і вчитель від Бога. Частіше чуєш про ці професії такі речі, тому що тут це дуже важливо. Так. Але якщо взагалі брати не тільки педагога, а і педагога, і лікаря два в одному, можна сказати, це от дефектологія, або, як ви сказали, зараз це називається? Корекційна педагогіка. Так. Це взагалі, ну, потрібно, особливо для віруючої людини, мати якусь 100% впевненість, що це Бог, тому що це складні люди, потрібно, я не знаю, безодня терпіння, напевно, наполегливості. І от ви підкреслили, що розуміння того, чому людина поводить себе так, якщо ти знаєш, який діагноз і з чого можна очікувати, ну, французи кажуть, понять, значить, простіть. Так. От у вас були моменти, коли, ну, настільки важко, що навіть певні сумніви з'являються, а чи придатна я для цієї, ну, такої нелегкої стежки? Були сумніви, звісно, і у мене, але на кожному кроці Господь нагадує, що треба до нього звертатися в молитвах. І коли в мене вже немає розуміння і мудрості, десь терпіння не вистачає, чи навіть тих же сил працювати з дітками, навіть зі своїми рідними дітьми, я звертаюсь до Бога. І ви знаєте, звідкіля з'являються і сила, і мудрість. Коли ви пішли навчатися на корекційного педагога, ви були вже віруючою на той час? Так, була віруючою вже, мабуть, років з 15. Ви сподівалися, що ця освіта допоможе вам і в
по-перше, в особистому житті, в житті в сім'ї, а потім Бог відкрив нові обрії якісь? Господь дає терпіння і мудрість, це з одного боку, а з іншого мені бракувало особливих знань. Не завжди знаєш, як допомогти, як підійти до вирішення цієї проблеми. Тому саме я і пішла навчатися і вибрала такий шлях. Ви працюєте за фахом тепер. Розкажіть, будь ласка, як складається життя і в професії? Зараз, на жаль, не зовсім за фахом. Зараз я працюю в звичайній школі, вчителем музики, педагогом-організатором. Але все одно тягнуся до таких дітей, яким потрібна допомога. І приїжджаю додому, якщо мені дзвонять, просять допомогти вирішити якісь проблеми. Такі дітки, вони потребують допомоги. Це справді. І я завжди з радістю погоджуюсь послухати або щось підказати, якось допомогти. А раніше доводилося працювати в якихось спеціалізованих закладах? Чи здебільшого ви спілкуєтесь якось на приватному рівні з батьками? Працювала в садочку для дітей, які погано бачать. Потім працювала в інтернаті для дітей, які мають вади розумового розвитку. Тобто є певний досвід, і це доволі великий відрізок життєвого шляху. Світлі гості на Світлому радіо. Світлана, непрості теми ваша програма піднімає, але дуже потрібні багатьом. В книзі Йова, про якого ми згадали, є дуже цікаві моменти, дуже цікаві. Коли з ним сталося те, що сталося, він сказав, що я залишився сам. І він сів там на попіл, почав себе скребти і каже, що я кличу мого слугу, а він не йде до мене. В давнину люди вважали, що якщо з тобою щось сталося, то ти проклятий і краще з тобою не мати нічого спільного. Можливо, слуга, правда, не йшов, тому що Йов був прокажений, а проказа вважалася заразною хворобою. От людина, якій важко, мені здається, така людина вже наближається до Бога, наближається часто, або обізляється в кінець, багато в чому, так би мовити, відкинутий від суспільства. І ми можемо говорити скільки завгодно про те, що людство змінилося, що гуманізм був і так далі. Але, на жаль, статистика невтішна. Радянські часи, коли це було майже як примусово, якщо народжувалася дитина, скажімо, не спартанських параметрів, вона була непридатною для будівництва світлого майбутнього, соціалістично-комуністичного. І маму просто переконували, залякували і так далі. І таких дітей ізолювали. Тобто в Радянському Союзі не було не тільки сексу, а не було і інвалідів також, так, як всім таке відомо. Пройшло не так вже й багато років, потроху ситуація змінюється, принаймні є ініціативні люди, які створюють якісь об'єднання громадські, організації, щоб трохи просвітити суспільство в цьому плані. Але все це поки що виглядає як крапля в морі. І зараз не знаю, як взагалі охарактеризувати ситуацію, як би ви охарактеризували взагалі, що відбувається, оскільки ви в епіцентрі цих проблем і подій. Сьогодні, справді, ситуація змінюється на краще, але дуже-дуже повільно. За кордоном це більш поширене, скажімо, допомога і держави, і якихось благодійних організацій, допомога батькам, які мають дітей з певними вадами розвитку. У нас це все ще на такому початковому рівні. Створюються організації, хоча вони здебільшого благодійні, і започатковують їх саме батьки, у яких є діти з вадами у розвитку. Ми знаємо, є і школи, і дошкільні установи, які починають працювати з дітками, які мають особливі потреби і потребують особливої уваги нашої. На жаль, також в багатьох церквах такі дітки сприймаються як... Як Божа кара, так, скажімо. Так, Божа кара батькам за якісь там гріхи або ще за щось. Але коли Христос зустрівся з сліпою людиною, і учні його питали... Вони не питали, що це. Вони спитали, Ісус, у тебе два варіанти. Да. Вибирай один. Хто згрішив? Угу. Тобто, хто згрішив, це 100%. Так, але от хто? Чи його батьки, чи він? Цікаво, як він міг згрішити, щоб народитися сліпим. Але це окрема глибока тема, дуже ми її не будемо зараз торкатися. Ісус сказав, ви не праві. Обидва варіанти відкинув. Це для слави Божої. Отже, і в нашому житті так трапляється, що народжуються такі дітки. Я думаю, що це також може бути для слави Божої. А також ті страждання і випробування, які Господь посилає нам у житті,
вони нас очищують, вони переплавляють нас, як золото переплавляється для того, щоб з нього можна було б зробити щось красиве, якісь гарні речі. Якби Господь нас не змінював, чи ми були придатні надалі для служіння йому, для служіння тим людям, яких він посилає нам у житті, і для Царства Божого. Адже ви самі сказали, що нам належить багатьма скорботами увійти в Царство Боже. І це справді важливий момент і важливі слова, я бажаю. Світлі гості на Світлому радіо. Радіопрограма «Світло підтримки», яка щотижнево на Світлому радіо виходить в ефір, торкається дуже глибоких тем. І торкнулися ми також тем інклюзивної освіти. Інклюзивної, так. Мені здається, що це могло б бути відповіддю для багатьох батьків. Вони мріють про те, щоб їхня дитина знаходилася з нормальними, повноцінними дітьми в загальноосвітній школі. Що в цьому плані взагалі відбувається? На жаль, зараз школи не зовсім готові до такого кроку, хоча в деяких школах вже відкриваються класи спеціальні для дітей, які відстають у розвитку. Це дітки з затримками мовного розвитку і психічного розвитку. Я знаю, що в багатьох районах Києва, і не лише Києва, по всій Україні, відкриваються при школах такі класи, або вводиться особлива дитина в колектив звичайних дітей. Хоча я вважаю це не зовсім добре, тому що, на жаль, зараз діти дуже агресивно поводяться і жорстокі. Бачачи, що дитина не така, як вони, можуть її або залякувати, або просто забивати морально чи фізично. Тобто діти самі не готові до сприйняття особливих дітей. Мабуть, і вчителі не зовсім готові, тому що небагато з них мають спеціальну психологічну освіту. Тому зараз впроваджується в навчальних закладах вищої ланки, тобто в вузах, навчання педагогів іще і психологічним якимось аспектом. Світлі гості на Світлому радіо. Я думаю, що що ця програма, вона торкається не лише дітей з певними ментальними вадами, а взагалі людей, які в чомусь обмежені. І от ви, Світлана, спілкуєтесь з такими людьми також і запрошуєте їх на ці радіопрограми, так? Так, так. Остання моя гостя була дуже цікава жіночка, вона пише вірші, і дуже багато у неї віршів на різні теми. Не дивлячись на те, що у неї дитина, інвалід з Даун-синдромом, вона не зациклюється на своїх проблемах, а іде служить іншим людям тими ж своїми віршами. Вона ділиться свідченнями і до нас церкву приїздила також. І дуже добре, коли людина дивиться на свою проблему через хрест Ісуса. Тоді ми вчимося бачити нашу проблему у сяйві хреста, і вона якось меркне. І вчимося служити іншим людям. Користуючись з нагоди, хотів сказати всім слухачам Світлого радіо, можливо, ви розкажете своїм друзям, що людину, в якої синдром Дауна, не варто називати Дауном. Так само, як людину, у якої хвороба Боткіна, не зовсім адекватно називати Боткіним. Це просто прізвище лікарів, які робили певні відкриття у своїй галузі. А наш час вичерпано, Світлана. У нас є така добра традиція, хоча все це ми говорили слухачам. Можливо, у вас є якісь особливі слова, побажання в серці всім, хто дивився, хто слухав нас сьогодні. Мені взагалі дуже приємно, що я можу служити разом з Світлим Радіо усім людям, усім нашим слухачам. І хотілося б побажати бути завжди на хвилях Світлого Радіо, на хвилях спілкування з Богом. Це дуже важливо. Бути завжди у руслі Божого Слова. Не забувати, що постійно перебувати в молитві. Це дуже допомагає долати всілякі різні негаразди і перебувати під Божою охороною, під Божим захистом. Не зациклюватися на своїх проблемах, іти далі і перемагати.